Посаду медичного капелана хочуть вести в двох львівських лікарнях. Впровадити пілотний проект планують у дитячій лікарні «Охматдит» і регіональному онкоцентрі, повідомила голова Львівської облради Ірина Гримак у Фейсбук. І додала, мова про духівника, який би міг бути присутнім у повсякденному житті лікарні, брати участь в оперативних нарадах, бути в курсі того, що відбувається на місці, хто потребує допомоги, як можна це зробити. Це дасть можливість, на думку Ірини Гримак, налагодити необхідний діалог між медичними працівниками, пацієнтами і родичами хворих.